ще два тижні для того, щоб воно зазеленіло, підняло. Але нічого, все зробимо. Прийде час, коли воно зазеленіє, все рівно треба для того, щоб покосити, знову ж таки прибрати. Прибирати їх, ласка, не треба. А як косити? А ми вокруг покосимо і все, всередині ми зробимо. Ви самі будете косити? Ми всередині самі ножки. Посить можна. Тобто ви до мене більше звертатися не будете? Ні, навкруги, навкосить. А в самі прабордині не трогать. Прислів'я кесарю кесарєво, Богу Богу. Нічого, ну ми знімати більше їх не будемо. Кожен повинен займатися своїм, ну не буде системи. Більше не будемо знімати, ні. Прапорці, будь ласка, не трогайте ті, що ми... Я бачу, я директор, так?